Премьер-министр Владимир Гройсман на этой неделе встречался с руководителями ведущих IT-компаний Украины. Валютное поступление от этого сектора украинской экономики, индустрии металлургии в Кабмине обещают стимулировать развитие отрасли. Те, що IT в Україні зростає, це є дуже позитивним сигналом з точки зору нашої можливості до конкурентності глобальної в світі. Те, що за останній рік ви зросли на 20% і на цей рік є план такого ж зростання не менше, це дуже позитивний сигнал. Але я розумію, що є ряд питань, які ми маємо вирішити разом. Починаючи від, можливо, подальшого шляху по дерегуляції.